зіронька стала, по всій країні звістку подала, що у своєму стані низеньки дитя родилось, Ісус маленький, Ісус родився, ручки складає, всіх засмучених раду вітає, тож перестаньте вже сумувати. Українські хлопці, гожі дівчата, дівчата і хлопці, всі покладівся. Добрі надій Богу молився, щоб ви діждалися долі, щоб ручки тали, як квітки в полі. Маленький Ісусик не спить, не тримає своїми руками, всіх обіймає і вашу родину, і вашу хатину, і вашу родину, всю Україну. Христос рождає. Люду загубила коляду, ти біжи, позбирай, буде тобі шишка й коровай. Коляда, коляда, дайте тітка пітака, а пітак не важний, дайте руб бумажний. Христовим я щиро вітаю, щастя, здоров'я усім бажаю. Нехай віра в кожному серці засяє, Матір Божа усіх з неба привітає. З Різдвом вітаємо вас, і з вечерею святою, веселою колядою. Ей, колядочка лунає, і сніжком хай посіває. В рік новий несе у хату щастя і радості багато. Тетяний вітер, Лідія Коломієць, віє вітер з гір, та до вас у двір проситься до хати заколядувати. Ви його почуйте, смакоту готуйте, Бога прославляйте, нас не забувайте. Коляда у віконце загляда, у різдвяну темну нічку, запаліть на радість фішку, коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Люди добрі, колядуйте, Сина Божого шануйте. Вся країна зірка не обіцяє, і це кожен знає, Христос зародився. На столі вечеря довкола родина, медом і кутею пахне вся хатина, Христос зародився. Відчиняйте двері, кличте до вечері, старого й малого до столу святого, Христос зародився. Всі ми добрі люди, мир між нас хай буде, ні гніву, ні сварки, тільки спів і жарти, Христос зародився. Тож клонімось нині, Ісусу дитині, від хати до хати йдем колядувати, Христос зародився. З Різдвом Христовим, щоб вам щастя квітло вінком калиновим, щоб над вашим домом слава панувала, а під мирним дахом любов розквітала.